Щороку 25 травня в Україні святкує День філолога. Цього дня своє професійне свято відзначають знавці мов – лінгвісти, літературознавці, вчителі та викладачі української мови та літератури, бібліотекарі, перекладачі, тобто всі, хто мають хоч якийсь стосунок до цієї науки. Ці люди неймовірно люблять українську мову, пропагують її досконале вивчення і переконують говорити рідною мовою неправильно, все одно ще носити брудний одяг. Одразу помітно. Напевно, більшість із вас переконані, ви володієте українською вільно і не пропускаєтеся жодних помилок. Проте, ймовірніше за все, це хибна думка. Як гадаєте, як буде правильно? При умові чи за умови? За умови. За умови. При умові. За умови. За умови. За умови. За умови. Вважати необхідним чи вважати за потрібне? Вважати за потрібне. За потрібне. Перший варіант. Вважати необхідним. Вважати за потрібне. Вважати необхідним. Вважати за потрібне. Відслідковувати чи простежити? Простежити. Може бути відслідковувати. Простежити. Відслідковувати. Простежити. Все по порядку чи все за порядком? За порядком. Все за порядком. Все за порядком. Все за порядком. За порядком. Звільнити кошти чи вивільнити кошти? Вивільнити кошти. Ну, вивільнити. Вивільнити. Думаю, вивільнити скоріше. Вивільнити. Вітаючи своїх викладачів або інших філологів сьогодні, головне – не наробіть помилок, аби їх не засмутити. Ну і, звісно, говоріть українською мовою правильно, а не вірно. Робіть це не з великою охотою, а охоче. Ну, якщо це не зовсім вдається, то хоча б час від часу припускайтеся помилок, а не допускайте їх.